Американи вот сприжнит олигархул. Американи ще Романіло сприжнит піплохотнюк. Ча ще Вікторія Нуланд лункуражат. Молдовєні поцеш факт катрафуцелі, все плечла заработка. Деграбен Молдова, но се васкимба не миг. Статель унителя Америчия о консерват гувернаре олигархика. Ще Република Молдова урматорі зечань, в Ремоні он стат каптив. Яр фрауда банкары ва континуа.